На календарі понеділок, 28 січня. Інформаційний випуск новин традиційно у цій порі готовий до вашої уваги. Упродовж випуску мої колеги розкажуть про наступні події. ДТП на трасі Київ-Чоп. Масштабне зіткнення. 72-га бригада. Повернення додому. Пам'ятний день. Вшанування жертв Голокосту. Сніговий колапс. Розчищення доріг. 5 автомобілів потрапили в ДТП на трасі Київ-Чоп у селі Глибоке Ужгородського району. Зіткнулись 5 автомобілів – 2 «Мерседеси», 2 «Рено» та ВАЗ-2108. Саме водія 2108 очевидці вважають винним у скоєнні ДТП. За їх словами, водій «Вісімки» виїхав на зустрічну смугу, чим і спровокував масштабне зіткнення. Детальніше розповість Світлана Комлєва. Кілька потрощених авто, одна автівка у кюветі. Такі наслідки масштабного зіткнення, яке сталося між Ужгородом та Мукачевом. На місці працює поліція, однак поки не з'ясовані обставини автопригоди, кажуть, на камеру нічого не коментують. Поки що не можемо нічого коментувати. Тим часом свідки ДТП розповідають те, що бачили у водіїв з різних боків траси свої версії. Та от ми перед нами сталося. Перша фура. Бачив, коли вже ця летіла у Мерседеса, а ті вже там були. Я їхав, спускався знизу, і Рено Дастер в'їхав в Віто. Вдарив по тормозам, загальмував. І вже Віто юзом винесло на мій транспортний засіб. А от водій фури, який їхав у бік Ужгорода, каже, бачив лише, як вісімка зіткнулася з Мерседесом. Зараз переді мною секунда була. Все. Я встиг, щоб тормозити, щоб в мене груз навіть втік. То секунда була така, що я не до того, як кажуть, було. Вже кучу йшло, як то. Дистанції не було, навірно, і пішло, поїхало. За словами очевидців, спровокував масштабне зіткнення саме водій автомобіля ВАЗ-2108. Він виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з Мерседесом, якого від удару винесло на узбіччя. Чи винен водій у ДТП, чи він просто не впорався з керуванням через технічні причини, поки невідомо. Та, на щастя, жертву цій ДТП вдалося уникнути. Щоб витягти Мерседес кювету, був задіяний спецавтомобіль рятувальників. Бойся, дивіться, що це не так. При службі Нацполіції нам надали офіційну інформацію щодо масштабного зіткнення на дорозі. Кажуть, усі, хто був в автівках, живі та зараз у лікарні. Близько 11:00 на лінію 102 надійшло повідомлення про аварію в селі Глибоке на трасі М-06, що на Ужгородщині. За викликом виїхала слідчо-оперативна група та співробітники сектору реагування патрульної поліції, які встановили, що зіткнулися 5 автомобілів, а саме Mercedes-Benz, Mercedes-Vito, 2 Renault Duster, а також ВАЗ-2108, які... На місці пригоди працювала поліція. З місця було госпіталізовано 7 осіб. Попередньо у одної особи є перелом, але це поки що ще не підтверджено. 6 осіб з легкими тілесними ушкодженнями. Тим часом на трасі Київ-Чоп утворився кількакілометровий затор. Поліція організувала об'їзд місця аварії селом. Наразі правоохоронці з'ясовують причини автопригоди, які будуть оприлюднені згодом. Президент Порошенко має додатковий потенціал для перемоги на виборах, тому що не всі виборці прямо кажуть про його підтримку. Про це заявив політолог Кость Бондаренко. Соціологи відзначають феномен респондентів, які не хочуть казати, за кого проголосують. Зазвичай такі виборці віддають потім перевагу популістам або представникам опозиції. В Україні ж серед них багато прихильників Порошенка, підкреслив він. Нагадаємо, згідно з опитуваннями, рейтинг чинного президента суттєво виріс і він проходить у другий тур. Воїни легендарної 72-ї бригади чорних запорожців повернулися з фронту додому. На вокзалі їх зустрічали близькі, разом з ними і президент. Глава держави провів фронтовиків у нові гуртожитки, пообідав разом з солдатами і провідав поранених бійців у шпиталі. Подробиці в сюжеті. На вокзалі Білої церкви близькі та рідні фронтовиків. Легендарна 72-га бригада імені чорних запорожців повертається з передової, де понад півроку стримувала російського агресора. Воїнів разом з рідними зустрічає і президент. Місяць тому він відвідував їх на фронті. Сьогодні радіє поверненню на мирну землю, обіймає і дякує за службу. Ви є достойними нащадками покоління оборонців української землі. Я дякую всьому особовому складу 72-ї механізованої бригади імені чорних запорожців за стійкість, за мужність, за героїзм.
В Білій церкві теж з'явилися оновлені гуртожитки для військових. Воїни заселилися в них нещодавно. Тепер же приєдналися і ті, хто щойно прибув з фронту. Після окопів нове комфортне житло видається мало не казкою. Хлопці роздивляються свій новий службовий дім, пригощають президента чаєм, сміються і обговорюють останні новини. Армія довіряє народу, народ довіряє армії. У 2014-му воїни 72-ї самовіддано захищали Маріуполь та Волноваху. Брали участь у обороні Донецького аеропорту. Здійснили складний 240-кілометровий рейд вздовж україно-російського кордону, де близько 2 місяців тримали оборону зайнятих рубежів. У лютому 2015-го героїчно відбивали танкові атаки ворога поблизу Богданівки. 116 воїнів бригади загинули в боях за Україну. Ще понад 700 отримали поранення та травми різного ступеню важкості. Дякую, люди. Дякую. У військовому госпіталі поранені воїни 72-ї. Їх привезли сюди після обстрілів 16 січня. Дехто вже майже оговтався від травм і верховного головнокомандувача зустрічає виструнчившись. Дехто через біль усміхається. Але всі як один готові з лікарні повернутися на службу. Хто збирається повернутися до 72-ї? Усі. Всі? Молодці. Це справжні воїни. Президент вручає медалі і збирає побажання від поранених воїнів. В свою чергу обіцяє. Докладе всіх зусиль, аби зберегти армію сильною і боєздатною. І подбати про кожного бійця, що своїм тілом закриває Україну. Я як президент, як верховний головнокомандувач, пишаюся тим, яка на сьогоднішній день в українському народі армія, які збройні сили. Який патріотичний дух, яка тверда мотивація. І хотів подякувати кожному з вас за зразкове виконання бойових завдань. У Нью-Йорку зібрали кошти для поранених українських військових. У неділю 27 січня в Українській греко-католицькій церкві Святого Юра у Нью-Йорку пройшов благодійний концерт на підтримку поранених українських військових. Зазначається, що благодійний концерт провели фонд Rewired Soldiers Ukraine разом із львівським скрипалем-віртуозом Олександром Божиком. Треба продовжувати допомагати. Звісно, вже 5-й рік війна, люди втомилися. Але у нас більше 20 тисяч поранених військових в Україні. Багато важких, розповіла президент фонду Ірина Ващук-Діспіо. За її словами, цей концерт є одним із 8 на підтримку поранених українських військових у США. За День благодійності у Нью-Йорку вдалося зібрати $9,670. Соліст гурту «Океан Ельзи» співак Святослав Вакарчук заявив, що у 2019 році не братиме участі у президентських виборах, але буде працювати над змінами в Україні. Відповідна заява опублікована на його сторінці у Фейсбук. Перш за все, дозвольте подякувати всім, хто мені довіряє. Для мене це справді велика честь. І я обіцяю, таку довіру обов'язково виправдаю. Я неодноразово заявляв, влада як така, президентський пост як такий, мені не цікаві. Мене цікавлять справжні зміни в країні. І щоб розставити всі крапки над «і», зняти всі питання, офіційно заявляю, я, Святослав Вакарчук, не братиму участь президентських виборах 2019 року. Також Вакарчук додав, що вірить у справжні зміни і пообіцяв бути з людьми на шляху до них. Разом з моєю командою я працюватиму над тим, щоб проєвропейські сили перемогли. Я працюватиму над тим, щоб привести у владу якомога більше молодих професіоналів, людей майбутнього, тих, для кого справедливість і державні інтереси понад усе. Я вірю, справжні зміни можливі. І неважливо, у піснях чи в політиці, я завжди буду з вами на цьому шляху. Шляху справжніх змін. Позачергове сесійне засідання цього тижня відбулось на Виноградівщині. Районні депутати зійшлися, щоб вирішити 3 нагальні проблеми для району. Розрахуватися з боргами, які є за минулий рік, а саме виплата людям зарплат у сільських радах, які не отримають з вересня минулого року. Розрахуватися з боргами перед АВ Виноградів за вивіз сміття із сільських рад та виділити кошти сільським радам на утримання районних розбитих аварійних доріг у зимовий період. Детальніше розкажуть мої колеги.
Щоб вирішити ці три нагальні проблеми Виноградівського району, а саме розрахунки з боргами, вивіз сміття та виділення коштів сільрадам на утримання доріг, депутати вирішили зібратись на сесію. Потрібно було проголосувати за зміни в районному бюджеті за 2019 рік. З 6 мільйонів гривень, які знаходяться у резервному фонді району, 3 мільйони необхідні для розрахунків з боргами. 2 322 тисяч в посільських радах, в яких є заборгованість по заробітній платі. 383 тисячі 418 гривень – це заборгованість за минулий рік по вивозу твердих побутових відходів. Заборгованість по району сільських рад перед АВЕ на сьогоднішній день поверх 500 тисяч. Але ми пропонуємо фінансову підтримку тим сільським радам, у яких ми минулого року два рази вже виділяли, у яких власні доходи сільських рад було менше 1,5 мільйона гривень, які своїми силами не змогли це вирішити. Питання про очистку доріг в зимовий період на Виноградівщині заслуговує окремої уваги. Районні дороги в критичному стані, а сніг та сильні морози перетворили їх на крижані кутловани. Тому найбільше критики сесійної зали лунало на адресу представника філії Іршавського райавтодору, які відповідальні за дороги і Виноградівського району. Дороги не розчищені, дорога в аварійному стані, міст через річку Тиса, там взагалі, ви бачили, які льоди на мостові. Там лише одну сторону може машина ся обійти. Так ви знаєте, що ви не справляєтеся, не то все, хай вирішується на іншому рівні проблема. У вас техніки не є, у вас нічого не є. В свою чергу, головний інженер дорожньої служби каже, що в окремій мірі виноградівські депутати перетворюють сесійний процес у політичні баталії і непорозуміння між Радою та Виноградівською адміністрацією. Щодо доріг, то їх практично неможливо очистити від крижаних брил, оскільки і так застаріла техніка ідеально не може згрібати сніг, і брили й до того вже на розбитих дорогах. Якщо дорога в поганому технічному стані, ну то порозумійте, що вона так буде і очищена. Бо якщо є ці вибоїни, ями, так як ми бачимо на дорозі Виноградова Текова Невет Ленфолу. Розумієте, на цих ямах, коли трактор їде з лопатою, то на цих бугорках лопату підкидає, от зато получаються ці вибоїни, напливи, що трактор не може очистити так ідеально. На стан доріг нарікає й один з власників автотранспортного підприємства. Депутат районної ради Мирон Фурман каже, на жаль, в районі є такі населені пункти, куди водії автобусів просто відмовляються везти своїх пасажирів, бо переживають за їх безпеку. Саме гірша така в районі обстановка на даний час склалася на дорогах. Це виїзд з Винограду в сторону Текова, із Текова в сторону Чепи. Ну, є ще в Черні там погані участки, де самі складні, де потрібно терміново вирішити. Якраз відбулася і сесія сьогодні, і бюджетна комісія, де вирішили виділити трохи частину грошей на ці іменно участки, щоб їх зрівняти трошки бульдозером, підсипати це тимчасово, щоб можна проїхати. На розчистку снігу місцевих автомобільних доріг в зимовий період спрямували 200 тисяч гривень, з яких 170 тисяч 200 гривень надійдуть до сільських рад, що будуть відповідальними за їхнє обслуговування. Ну а наступне питання, яке розглядали виноградівські депутати, це спрямувати борги за кошти перед АВЕ Виноградів. З 514 тисяч гривень, які заборгувала районна рада, цьому товариству за вивіз сміття з бюджетних установ району погасити вирішили борг лише частково в 383 тисячі 418 гривень. Питання щодо виділення земельної ділянки для сміттєвого полігону і будівництва заводу районні депутати так і залишили відкритим на невизначений термін і перенесли на наступну сесію. Я озвучував цифру, то, що на сьогодні маємо заборгованістю 514 тисяч. Депутати прийняли відшкодувати з них 383 тисячі, ті, які населені пункти, будемо казати, не мають достатньо коштів на власних рахунках, тобто дотіровані. Ті сільські ради, які мають заправки і будемо їх називати мільйонерами, тобто мають на рахунку понад 1,5 мільйона гривень, значить, ті мають оплачувати за додаткові транспортні перевезення із власних коштів. До завершення сесії та після ухвалення змін до районного бюджету окремі депутати в усній формі почали подавати клопотання про виділення додаткових коштів на потреби державних установ, зокрема для придбання інвентарю та меблів для приймального відділення районної лікарні, на ремонт даху адмінбудинку Великокум'ятівської сільської ради та інші клопотання. Боротьба із сніговим колапсом триває, і поки мукачівські комунальники цю боротьбу очевидно програють, районні з своїми обов'язками справляються добре. По всій території Мукачівщини працює снігоприбиральна техніка, найбільш активно у гірських селах, де висота снігового покриву часом досягає 1,5 метри.
Потужні снігопади, які вже декілька тижнів поспіль накривають Закарпаття, змусили комунальників активізувати свої сили і працювати майже цілодобово. Найчастіше снігоприбиральну техніку можна побачити в гірських селах району, де опади особливо рясні. Селяни кажуть, роботою комунальної служби цілком задоволені. Останні дні нормально чистять і можна казати, що вовремя. Майже кожен день вони працювали. Бачив техніку, як працює, ну, якби хотіло б набагато кращого, але в даний момент дорога дуже добре розчищена. Все, якби я водій сам їжу часто, непогано. Можна припаркуватися, дорога, на даний момент все нормально. Таких випадків не було, щоб було якісь ДТП або ще щось, не бачу. Сільський голова села Бабичі каже, зиму вдалося зустріти без форс-мажорів. А все тому, що до снігових заметів підготувалися завчасно. Було розчищено і розширено дорогу до села Бабичі, а саме найскладніший участок від Лицовиці до Бабич та дорогу до села Ділок. Сполучення з селом вже є, хліб довозиться. Так що на даний час поки. Поки дорога нормальна, не знаємо, як буде далі, які будуть снігопади. Бачите самі, що сніг вже натолкано, ширина майже 3 метри і висота біля 1,5 метру. Ще до старту зимового сезону у Мукачівській РДА привели до ладу всю необхідну техніку, а також уклали угоди про розчистку районних та обласних доріг з власниками відповідних машин, розповідає перший заступник голови Мукачівської РДА. Нами було задіяно підприємців, таких з потужною технікою, які допомагають розчистці Мукачівського району. Розчистка робиться і в низинних селах, і в верхніх. Верхні села, якщо ви бачите, подивитеся, скільки тут вже насунуто, то вже мала техніка не справляється, справляється тільки більш потужна. Пан Андрій додає, 325 кілометрів районних доріг цілодобово обслуговує 14 одиниць снігоприбиральної техніки та понад 40 комунальників. Якщо є снігопади, то задіяно 14 одиниць техніки, і вони працюють і вночі, і вони в дежурному режимі. Працюють також по дорогах обласних облавтодор, який виграв тендер. І наша техніка з райавтодору, яка десь теж так само задіяна. Є розуміння, співпраця. Тож, поки районними дорогами пішоходи мають змогу спокійно пересуватися, а водії без перепон об'їжджати один одного і паркувати автівки, у Мукачеві про це залишається тільки мріяти. Виявляється, майже 2 безсніжних місяців та 18 мільйонів гривень, виділені для підтримання доріг у частоті, виявилося замало. У Іршаві запрацював сателітний центр гемодіалізу. Процедури, що там проводять, є життєво необхідними для пацієнтів, які мають хвороби нирок. Наразі цей центр став 9-м у Закарпатській області, і на відкритті був і мій колега Євгеній Пасічник, тож він і продовжить. Сателітний центр гемодіалізу відкрили в Віршавській райлікарні в оновленому приміщенні терапевтичного відділення. Палати вже оснащені надсучасними апаратами, що забезпечують роботу нирок у пацієнтів. Був один, треба було їхати в Ужгородську лікарню, два було, чи в Мукачівську лікарню, все. А решта, попробуйте добратися з Воловця, з Міжгір'я, з Березного, з Рахова і тому подібне. Зараз всі мають локальні пункти. Центр, який запрацював в Іршаві, став 9-м в області, а добиратися раніше на процедури в сусідні райони по декілька разів у тиждень було і справді важко, кажуть пацієнти. Знаєте, що добре? То кожен другий день треба їхати вибирати. Особливо тяжко літо, бо вона зимою морози. Там тільки два апарати такі. А другий такі старі, 2010 року. Там треба було три зміни, бо там три райони були. Береївський, Виноградівський, Шацький. Процедура, яка забезпечує очищення крові від токсинів та інших шкідливих речовин, триває 4 години. Якщо пацієнтів не працюють нирки, ніякої функції вони не виходять. Все, що вони їдять, задержується, їдять, споживають, все задержується в них в організмі. І завдяки цьому апарату штучної нирки пацієнти підтримують своє життя. Три апарати в нас поки що, ну, в майбутньому казали, будуть розширювати нас. Ну, у нас 9 пацієнтів, ну, на кожну три. Перші три ранком, потім на обід, перезмінка 12 годин. І теж кожен по 4 години. Кошти на ремонтні роботи сателітного центру гемодіалізу виділили з району, а самі апарати привезли з області.
Водіїв планують штрафувати за перевищення норм шкідливих речовин у вихоплених газах. Комітет Верховної Ради з питань екологічної політики підтримав законопроект про дотримання нормативів місту забруднюючих речовин у відпрацьованих газах при експлуатації автомототранспорта. За експлуатацію автомототранспортних та інших пересувних засобів, у яких вміст забруднюючих речовин у відпрацьованих газах перевищують встановлені нормативи, пропонують ввести адміністративне стягнення у вигляді попередження з обов'язком усунути правопорушення впродовж 14 днів, а за повторне порушення – штраф 850 гривень. Виявляти факти експлуатації транспортних засобів з перевищенням нормативів місту забруднюючих речовин у відпрацьованих газах буде Нацполіція. За процесуального керівництва Виноградівського відділу Берегівської місцевої прокуратури оголошено про підозру 23-річному мешканцю Нове село Виноградівського району в умисному вбивстві знайомого. Керівник Берегівської місцевої прокуратури Володимир Жилкін повідомив, що злочин скоєний 26 січня у селі Вербовець Виноградівського району. Чоловік, який підозрюється в умисному вбивстві, раніше вже попадав у поле зору правоохоронців за нанесення тілесних ушкоджень. Наразі встановлено, що під час сварки на ґрунті непризнаних відносин підозрюваний вдарив ножем 32-річного потерпілого в ділянку паху, пошкодивши при цьому артерію. Травма виявилася смертельною. При проведенні особистого обшуку затриманого вилучено імовірне знаряддя злочину. Процесуальний прокурор клопотатиме про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває подальше досудове розслідування. 27 січня близько 22 години поблизу цілодобового магазину у місті ЧОП невідомий стріляв у натовп. Як повідомляють в головному управлінні Національної поліції Закарпаття, 41-річний житель ЧОПа зробив кілька пострілів у сторону натовпу і пішов додому. На щастя, ніхто не постраждав. Правоохоронці знайшли чоловіка, у нього вилучили пістолет, який направили на експертизу. Чоловіка затримано у порядку статті 208 КПК України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 208 КПК України. Рятувальники відшукали тіло загиблого в лавині туриста-киянина. Близько 11.00 28 січня пошукова група рятувальників дісталася до місця сходження снігової лавини, в якій загинув турист із міста Київ. На даний час рятувальники транспортують тіло загиблого до Рахівської районної лікарні. Нагадаємо, 25 січня о 17.56 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час проходження туристичного маршруту в районі гори Стіг Рахівського району зійшла лавина, в яку потрапили троє осіб. Двом туристам вдалося вибратися з неї. Один, на жаль, загинув. Всі туристи є мешканцями міста Києва 1990 року народження. 27 січня о 10.14 чергова пожежа із загибелью людини мала місце у селі Тур'я-Ремета Перечинського району. Як і в попередньому випадку, горів приватний житловий будинок, що належить місцевому 62-річному жителю. На місці пожежі працівники ДСНС виявили тіло власника помешкання. Рятувальники вкотре звертаються до мешканців Закарпаття бути особливо обережними під час поводження з вогнем та суворо дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті. Троє мешканців Українська на Донеччині постраждали внаслідок вибуху газового балону в одній з квартир. Як повідомляє поліція Донеччини, подія сталася у ніч на неділю. До чергової частини Селидівського відділення поліції надійшло повідомлення від місцевої мешканки про те, що в її квартирі пролунав вибух. Попередньо встановлено, що причиною, імовірно, став газовий балон, який господарі напередодні купили та занесли до оселі, зазначили у поліції. Внаслідок вибуху постраждали 40-річна хазяйка оселі, її 20-річна та 82-річна сусідки. Постраждали госпіталізовано до медичних закладів. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 270, порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки Кримінального кодексу України. На Закарпатті обласна влада візьме на баланс старовинну дерев'яну церкву Святої Параскеви 1753 року в селі Олександрівка Хустського району. На її реставрацію в обласному бюджеті Закарпаття цьогоріч виділено 800 тисяч гривень. За словами заступника голови Закарпатської ОДА Ярослава Галаса, у бюджеті Закарпатської області ще у минулому році були закладені 600 тисяч гривень на реставрацію пам'ятки архітектури 18 століття. Проте їх не змогли використати, бо церква нічия, там не відбувається богослужіння, немає громади і вона не має власника. Для того, аби ці гроші можна було використати, згідно з бюджетним кодексом, у пам'ятки мусить бути власник, сказав Галас. За його словами, вже у цьому році на Олександрівську церкву в бюджеті області заплановано 800 тисяч гривень на реставраційні роботи. Районна рада за відповідним розпорядженням голови Закарпатської ОДА має взяти цю пам'ятку у свою власність. Рішенням суду це протягом місяця можна зробити. Після цього одразу піде субвенція з обласного бюджету, ці 800 тисяч гривень. Роботи можна буде розпочинати одразу, навіть не чекаючи весни. Це робота з деревом, а не з бетоном. Відтак немає якихось технічних пересторог щодо проведення робіт, якщо того вимагає ситуація. Сказав він, додавши, що наразі не йдеться про реставрацію унікальних розписів Олександрівської церкви, а про ремонт дерев'яного даху.
27 січня у всьому світі відзначають День пам'яті жертв Голокосту. Мільйони жертв тих днів пом'янули і в Ужгороді. Присутні мали змогу побачити навіть фото світлини, які свого часу знайшла Закарпатка у казармі табору Освенциму. Про події дивіться у наступному сюжеті. Про життя за колючим дротом Ігор Юркувецький і нині згадує з сумом. Чоловіку тоді було всього 6 років та не забув жодного дня прожитого під контролем. Це жінка за колючою проволокою. З цієї сторони були українські поліцаї, а з внутрішньої сторони були єврейські поліцаї. Випускали, щоб щось продати або купити один раз в неділю. А так було строго, вбивали людей, хто вискакував. Одна з найбільших єврейських громад України знаходилася саме в Закарпатті. Під час війни євреїв депортували в концентраційний табір. Тоді громада понесла значні втрати. Мільйони людей з усієї України так і не повернулись до Освенциму. Була практично повністю уничтожена во время війни. Это произошло в 44-м году, когда уже вроде бы и фронт был близок, и думали, что может как-то обойдется, но тем не менее чаша не миновала. Вся община была депортирована и почти в полном составе вывезена в Освенцим. Один из самых страшных концентрационных лагерей. В атріумі Закарпатської ОДА події Голокосту можна було побачити на фотосвітлинах. 180 моторошних знімків під назвою «Освенцимський альбом» представили загалу. Чимало закарпатських євреїв пізнали себе на цих фото. Світлини з альбому – це майже все, що залишилось тих днів. Нині вони будують тематичні експозиції у світі. Варто додати, альбом в казармах, в таборі знайшла закарпатка села Білки Лілі Якуб. Оригінал його в Ізраїлі досі не дає забути події тих днів. Ми маємо все зробити для того, щоб цього ніколи взагалі не було. Ми не маємо робити малі народи жертвами амбіцій політиків і свої неудачі. Пом'янули жертв Голокосту молитвою. Шма Ісраїль Адонай Елохейну Адонай Ехад. Небайдужі запалили і лампадки пам'яті з надією, що подібних знущань в майбутньому не зазнає жодна громада в світі. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск понеділка. А вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Бездоріжжя по Виноградівське. Ями до 30 сантиметрів. Регуляція русла. Грантовий проект. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вечора. Бувайте!